Військовослужбовець Сил територіальної оборони Андрій, який прийшов на виставку, говорить про важливість влучного жарту для підтримки бойового духу наших бійців. Така проста людяність і та почуття гумору допомагають нам зберігати той настрій, з яким ми б'ємо ворога. Організували виставку гуманітарний штаб Миколаївського центру підтримки бізнесу, Ротарі клуб Миколаїв та Асоціація лідерів туризму Миколаївської області. Захід відбувся в рамках міжнародного конкурсу, названого крилатою фразою про російський корабель. Ми прийняли рішення, що першим містом, де буде презентовано початок туру, має бути саме місто Миколаїв. Тут цей корабель похрестили, тут ми його і відспівуємо. Все, що стосується кораблебудівництва, із великою вірою в те, що воно відбудеться, саме проходить на Миколаївщині. Тому що Миколаївщина є центральною причорноморською територією вільної незалежної України. Авторів представлених робіт понад 40. Частина з них беруть участь у виставці та конкурсі анонімно, бо є громадянами Росії або Білорусі. Один з авторів – миколаївець. Пока, так сказати, печатав роботи ті саме, набросав карандашом на листики своє щось. Показалось мені це інтересним, розкрасив, додавив, понравилось устроїтелю мероприятия. Миколаївський кораблебудівник Сергій Лавриненко у 1980-х 4 роки прослужив на крейсері «Слава». Саме цей корабель у середині 90-х отримав назву «Москва». Цей факт обурив Сергія. Потім случился 2008 год и принуждение к миру Грузии. А уже в 2014 году, когда этот корабль блокировал выход наших кораблей с порта Донузла, я просто смотрел телевизор, думал, ну когда он взорвется, уже пойдет ко дну. Мер міста, в якому побудований крейсер «Москва», порівнює ставлення українців до цього корабля зі ставленням до усієї російської армії. Рано чи пізно росіяни зрозуміють, що тим, що вони мають на меті, вони лише не лише несуть горе і біду в Україну і навколо себе, але ще є створюють себе смішними, недолугими і поганими людьми, над якими всі лише посміхаються, і ніхто вже їх не боїться. З Миколаєва виставка попрямувала до Києва. Як сказали організатори, є багато запрошень від міст України та країн Європи. Федір Бондар, новини на Суспільному, Миколаїв.